Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на продовженні недільного ігрового дня і до вашої уваги протистояння колективів, що представляють Урбан Дивізіон. Це уже шостий тур, його продовження і передостанній матч сьогоднішнього ігрового дня – двобій Адалета та Укрпроммаш. І давайте до складів команд переходити. Отож, Адалет – це номінальні господарі. Склад команди виглядає наступним чином. В воротах перший номер Ділявер Османов. Польові гравці 15-й Аким Алімов, 6-й Владислав Барановський, 19-й Селім Бекберов, 17-й Мар'ян Грисько, 8-й Ільдар Емір Салієв, номер 9-й Денис Ленець, 10-й Айдер Мемедов, 11-й Мурат Шейхаметов та 2-й Сергій Левченко. Переходимо до складу ФК Вінцит. У червоно-чорних кольорах номінальні гості. І у воротах номер 26-й Максим Тивоненко, 14-й Олександр Івахнюк, це уже польові футболісти, 20-й Богдан Бугаєць, номер 22-й Євген Ляшкевич, 12-й Кирило Олійник, 7-й Степан Онищук, 18-й Ярослав Панов, 8-й Петро Пашун, 10-й Євген Поліщук та 17-й Антон Степанов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, і давайте вже безпосередньо до футбольних перипетій переходити. Щодо турнірної ситуації у кожної з команд після зіграних поєдинків, Вінцит – це один із лідерів, команда, яка зберігає 100% результат. Вінцит має 12 балів після 4 зіграних матчів. Загалом лише дві команди у цьому дивізіоні досі йдуть без втрат – це Вінцит та Шевроле. Ну а що ж до Адалета, то поки що лише одна вікторія у цієї команди у 4 зіграних матчах. Відповідно, 3 бали і всього лише передостання 9-та сходинка у турнірній таблиці. Дві поразки поспіль Адалета, зокрема у попередньому матчі, який відбувся ще 2 тижні тому, команда поступилася за рахунком 1-4 ДК Лоб. Ну а що ж до Вінцита, то минулого тижня ця команда провела плановий поєдинок 5-го туру і перемогла з рахунком 5-0 Галактикос. Хоча перший тайм насправді складався не надто вдало для Вінцита. Перший тайм, якщо я не помиляюся, взагалі завершився без голів. Але у другій половині зустрічі вдалося таки зламати спротив непоступливих опонентів. І у підсумку навіть з розгромним рахунком перемогли червоно-чорні. Зараз атака Вінцита. Османов впорався із цим ударом з близької відстані від Євгена Ляшкевича. Ділявер Османов буде вводити м'яч від своїх воріт. Ленець ледь не втрачає м'яч у центральному колі і встигає навіть удару завдати. Але рикошет там був, вставив ногу гравець Вінцита і м'яч вийшов за межі поля. Стандарт буде виконувати Адалет. А в рамках дивізіону «Урбан» це заключний матч 9-го туру. Вчора відбулося 2 поєдинки і сьогодні ще 2 матчі було зіграно. Про всі ці результати ми ще обов'язково поговоримо. Удар тим часом по воротах Тивоненка. Удар неточний.
Ляшкевич розпочне позиційну атаку Вінцета. Передача. Удар у ближній кут. І перший гол у нашому матчі забиває Олександр Івахнюк. На п'ятій хвилині Вінцет рахунок відкриває, на відміну від попереднього матчу проти Галактикос. Знову ж таки, проти команди з нижньої половини турнірної таблиці. Цього разу вдалося зламати спротив суперника значно раніше. Ну а натомість результативною передачею відзначається Євген Ляшкевич. Отож, 0-1 стає рахунок на користь Вінцета. Але миттєво надходить відповідь від Адалета, але не в наступній же атаці команда рахунок зрівнює. Отож, шостий номер відзначається голом, це Владислав Барановський, а натомість результативну передачу записує на свій рахунок Сергій Левченко. Дійсно, менше 30 секунд минуло з моменту пропущеного голу. І Адалет рахунок зрівнює. 1-1 у нашому матчі. Досить таки веселий старт цього протистояння. І зараз ще одна швидка контратака для Адалета. Барановський віддає передачу на партнера. Левченко пробиває рикошет від одного з гравців червоно-чорних. І порушення правил. До речі, перший фол у нашому матчі. Лишень на сьомій хвилині фол у пасиві Вінцета. Удар від центрального кола у виконанні Барановського. Цей удар приймає на себе Панов. Поліщук зіграв на партнера. Поки що на своїй половині поля контролюють м'яч футболісти Вінцета. Панов з м'ячем. Переводить він м'яч на протилежний фланг. Степан Онищук. Онищук не обігрує суперника один в один. Ще й здавалося, що в спину він штовхав опонента. Але Ланець встояв на ногах і в будь-якому разі він закрив м'яч корпусом. Зараз від воріт буде вводити м'яч ділявер Османов. Левченко віддає передачу на партнера. Барановський пробиває. Так, і рукою зіграв у цьому епізоді гравець Вінцета в епіцентрі уваги Кирило Олійник. І що, у нас буде перегляд вару. Ось така пауза у нас виникає в першому таймі. Так, і після перегляду відеоповтору досить швидко арбітри прийшли до якогось консенсусу. Дійсно, гра рукою була, на думку рефері, і до того ж пенальті. Пенальті буде виконувати Барановський, ось він шанс для Адалета навіть вийти вперед у рахунку. Удар по воротах, на силу пробиває Барановський і оформлює дубль. От, власне, уже й Адалет попереду, начебто все так добре розпочиналося для Вінцета, але менш ніж за 5 хвилин. А вдається не просто відігратися, а й вийти вперед у рахунку номінальним господарям. 2-1. Тепер цікаво, як далі будуть розвиватися події. В принципі, Адалет зі старту поєдинку навіть за рівного рахунку особливо не наполягав на володінні ініціативою. Більш-менш рівна гра, але Вінцет намагається більше м'яч контролювати. Адалет все ж таки значно небезпечніший, як показує практика сьогоднішнього поєдинку, саме на контратаках.
І саме в такому стилі, судячи з усього, Адалет і буде надалі грати. Поглянемо, чи вдасться Вінсету зламати супротив суперника. І Вахнюк, автор поки що єдиного голу червоно-чорних, повернув м'яч назад. Ляшкевич. Передача на Івахнюка, той під себе прибирає. Пласувався, навіть уже лежав. Брейкданс ледь не танцював перед ним Левченком. Але в кінцевому результаті таки пробив. І Вахнюк, і Османов на кутовий м'яч перевів. Стандарт уже розіграли номінальні гості. І Вахнюк на партнера віддає, на Петра Пашуна. Пашун. І тут підслизнувся у найбільш непідходящий для цього мить Антон Степанов. Закидання уперед на Левченка. Тивоненко тут страхує оборонців. Перехоплення у центрі поля. Степанов. Степанов назад повертає на Пашуна. Головний конкурент Вінсета, Шевроле, інша команда, яка досі йде без втрат, нинішній тур пропускає. Тому точно Шевроле залишиться з 12 балами після 4 зіграних матчів. Але справа в тому, що Лондано сьогодні провів 2 поєдинки і завдяки тим результатам, які команда досягла сьогодні, уже Лонтано – лідер дивізіону «Урбан». Зокрема, з рахунком 6-1 ДК «Лоб» вдалося розтрощити. Ну, а також була здобута перемога над «Галактикос». Перемога з рахунком 3-1, 2 вікторії в 2 матчах, насправді, досить непросте випробування, навіть з фізичної точки зору стояло перед футболістами Лонтано. 2 матчі поспіль змушені вони були провести і взяли максимум у цих 2 поєдинках. До того ж, суперники були далеко не найслабшими у Лонтано. Попри це, Лонтано вийшов на чисту першу позицію завдяки цим 2 перемогам. 15 балів після 6 зіграних поєдинків, все-таки одна поразка уже є у пасиві Лонтано. Якраз таки проти Вінсета, тому за втраченими балами той же таки Шевроле і Вінсет поки що принаймні знаходяться вище за суперника, але за реально набраними балами наразі саме Лонтано лідер. Щоправда, Вінсет, якщо переможе у цьому матчі Адалет, зможе за очками зрівнятися з Лонтаном. Петро Пашун все ж таки не зумів перехопити цю передачу від Селіма Бекберова. Бекберов аут розігрує за рахунок передачі назад. А тут чистий відбір м'яча, щоправда, далі Левченко фолить. З тактичної точки зору досить правильно він це робив, оскільки у суперника був шанс розвинути небезпечну контратаку. За фолами у нас 1-1, до речі. Зіграли команди уже понад 12 хвилин. В принципі, досить коректно боротьба проходить. Так, самої боротьби, єдиноборств багато. Практично на кожному клаптику поля. Дуже така конкурентна боротьба у нас триває. Але, з іншого боку, відвертих грубощів теж немає. Ну, а тим часом тайм-аут вирішують взяти команди, тож у нас хвилинна пауза. Повертається команда на поле, і ось така відчайдушна боротьба у нас продовжується, але неточною передачею відзначається Євген Поліщук.
2-1, нагадаю, Адалет наразі досить несподівано лідирує в рахунку у протистоянні із Вінсетом. Все-таки, напевно, іншого результату ми могли чекати навіть станом на 13-ту хвилину у двобої одного з лідерів, одного з претендентів на чемпіонство і передостанньої команди дивізіону. Але маємо те, що маємо. Адалет поки що значно краще реалізовує свої моменти. А зараз Левченко чисто грає у відборі. 2-1 вихід. Левченко на вільного партнера віддає і 3-1 стає рахунок. Ельдар Емірсалієв подвоює перевагу Адалета. У Левченка це вже друга результативна передача. Для Ельдара Емірсалієва це перше взяття воріт у сьогоднішньому двобої. Ланець назад повернув м'яч. Ланець вмикає швидкість, його переслідує Панов. Ще одна хороша комбінація від Адалета. Як же натхненно грає Адалет у сьогоднішньому поєдинку. Наскільки ж вони віддаються кожному епізоду. Справді, поки що дуже шикарний виступ від Адалета. Станом на цю хвилину. Не хотілося б зурочити, звісно. Але станом на 15-ту хвилину просто майже ідеальний поєдинок. Особливо за самовіддачі. Ну і, власне, в плані реалізації моментів тут також яких-небудь претензій до Адалета бути не може. За такої гри можна лише дивуватися, чому Адалет має всього лише 3 бали після 4 зіграних матчів і чому команда знаходиться на передостанній 9-й сходинці у турнірній таблиці. Не проходить передача на чужу половину поля. Цей пас перехопив Айдар Мамедов. Мамедов п'ятою віддавав. Дещо не в ту зону, куди відкривався Денис Ланець. Але в будь-якому разі цей пас було перехоплено. Вінцит в атаці. І намагався прострілити вздовж лінії воріт. Уже Онищук. Зворотня контратака розбивається. Встигне? Ні, не встигає. За м'ячем у межах поля. Мамедов випустив він ігровий снаряд за бокову лінію. Залишається трішки більше 4 хвилин до завершення першого тайму. Ланець підключає Мамедова. Передача у центр її. Не влучає просто по м'ячу Ланець. Могли би вже футболісти Адалета і четвертий гол забивати. Зараз у ці хвилини взагалі нічого не виходить у Вінцета. На кутовий м'яч вдається вибити. Адалет поки що повністю переграє свого суперника. І в останні 3-4 хвилини жодного моменту ми не побачили біля воріт Ділявера Османова. Розігрує стандарту. Ланець, який удар! Є чому схопитися за голову насправді. Так, а що в підсумку? Ні. Не тайм-аут. Футболісти Вінцета вже попрямували в бік лави для запасних, але тайм-ауту не буде. І Вахнюк з м'ячем. Справді, на гол туру міг претендувати. Ланець, якби після такого удару з лету, після розіграшу кутового, він влучив у ворота. Зараз небезпечний удар з дальньої дистанції від Пашуна. Османов відбиває. Барановський партнера підключає. Мамедов прострілює. І за межі поля вибиває м'яч Пашун. Барановський. Ланець. Не вдалося обробити м'яч у доволі таки простій ситуації Мурату Шейхаметову і Вахнюк. Ярослав Панов. І Вахнюк. Не вдалося замкнути дальню стійку. І знову ж таки у якійсь такій прострації продовжують перебувати футболісти Вінцета.
Івахнюк відбирає м'яч чисто, на думку арбітрів. Але не переграє в ближньому бою Османова. От довелося мені вже у цьому сезоні достатньо матчів Вінсета відкоментувати, але я вперше бачу от настільки розгубленими гравців цієї команди. А тим часом забиває Ляшкевич. Як? Як там м'яч влетів у ворота? Не знаю. Але факт залишається фактом. Рахунок стає 3-2 у нашому матчі. Ляшкевич до асисту додає ще й гол. І все-таки не так сумно повинно бути Вінсету, навіть якщо з таким рахунком у нас завершиться перший тайм. Відставання в один гол для міні-футболу – це взагалі не є чимось критичним. Івахнюк. Так, можливо, в дечому випадковий гол пропускає Османов. Коли забивають з такого гострого кута, от завжди виникають запитання до голкіперів. Там начебто і рикошету ніякого не було. Ну а тим часом у нас заключна хвилина чистого часу розпочинається у першому таймі. Розіграли м'яч від воріт Османов та компанія. Ланець, хороший удар, добивання. І Вахнюк блокує другу спробу удару. А от перший удар був насправді не таким простим, як може здатися. М'яч по такій доволі дивній траєкторії полетів. І заключні 30 секунд у першому таймі. І не замикає Ляшкевич, дальню стійку влучає. Він безпосередньо в каркас воріт. Ось він був шанс навіть зрівняти рахунок ще до перерви. Відігратися з мінус 2, тим часом контратака Адалета. Барановський на силу пробиває Тивоненка. Не вдалося прошити у цій ситуації. Тепер уже зворотній контрнаступ. Передача на вільного Ляшкевича, лав спину. Був цей пас, спійманий був на протиході Ляшкевич. І зараз вже навряд чи встигнуть якусь повноцінну атаку провести. Удар виконує Ланець. 3 секунди. Тепер уже і у Вінсета навряд чи часу вистачить. І на цьому все. Перший темп завершено. 3-2. Адалет попереду. Отож, повертаємося до гри. Адалет проти Вінсета. Заключний матч в рамках 6-го туру у дивізіоні «Бронз». Даруйте, «Урбан», так. І наразі у нас досить таки несподіваний результат. Адалет веде в рахунку 3-2.
першому таймі дублем відзначився Владислав Барановський. У складі Адалета ще один гол забив Ельдар Емірсалієв. Також у складі Адалета дублем із асистів відзначився Сергій Левченко. Ну а натомість у Вінцета забивали у першому таймі і Вахнюк та Ляшкевич. Коли і Вахнюк рахунок відкривав на 5-й хвилині, здавалося, що все йде за планом команди фаворита. Але далі Адалет дійсно продемонстрував просто шикарну самовіддачу і прекрасну реалізацію моментів. І в цілому от перший тайм, на мою суб'єктивну думку, це чи не найкращий тайм Адалета в рамках цього сезону на нашому турнірі, оскільки дійсно переграли вони команду, яка є одним із лідерів першості і одним із претендентів на чемпіонство. Команду, яка ще взагалі очок не втрачала. І лише завдяки, можна сказати, навіть багато в чому випадковому голу Ляшкевича на передостанній хвилині першого тайму вдалося хоча б трішечки якось покращити ситуацію Вінцету. Практично з нульового кута вдалося Ляшкевичу забити. Звісно, там можуть бути запитання до Османова, до голкіпера Адалета. Але той, в принципі, стільки разів рятував свою команду, що одного разу можна і припуститися помилки. Тим більше зараз партнери йдуть уперед. Барановський пробивав, удар заблоковано. І тепер уже Панов. Панов мчить уперед. Панов не проходить його пас на Онищука на дальню стійку. І тепер уже Османов в атаці. Османов. Османов віддає передачу на Мемедова. Османов бити треба. Голкіпру і забиває він. Ділявер Османов 4-2. От вам і підключення в атаку від голкіпера. Ну що ж, не часто побачиш голи від голкіперів, навіть у міні-футболі на нашому турнірі, але Ділявер Османов справді заслужив таким ривком, підключенням на чужу половину поля. Результативний пас записує на свій рахунок Айдар Мемедов. Ще один удар. Заміна голкіпера, до речі, відбулася у складі Вінцета. Левченко. Іде уперед Адалет. Мар'ян Грисько на Барановського віддав. Барановський помилився. Ляшкевич. І знову відставання в два голи. Що буде робити Вінцет? Попередній гол, гол під завісу першого тайму від Ляшкевича, ще раз повторюся, був багато в чому випадковим. А зараз іще один момент, можна п'ятий забивати, але ні. Не вдалося переграти нового голкіпера уже, який вийшов у складі Вінцета. Мурат Шейхаметов. Це був, а тим часом ще один гол. А тут рикошет був, дійсно, але Левченко все ж забиває гол. 5-2 стає рахунок. Хто б міг подумати насправді? Ще раз повторюся, це найкращий поєдинок Адалета в рамках цього сезону. І чому команда перебуває на передостанній 9-й позиції? Хто пильно не стежив за цим колективом у попередніх матчах, той, певно, здивується, як так може бути. Але тим, власне, і неймовірно цікаво спостерігати за нашим турніром Street Football Challenge Київ. Тут кожен може обіграти кожного. Чому б і ні? Це аматорський футбол. Інколи навіть ціла команда може встати не з тієї ноги, як, власне, сталося з Вінцетом. Петро Пашун. Пашун вперед закидає на Ляшкевича. Ляшкевич знову спробував повторити свій трюк зразка 19-ї хвилини, але поворотах цього разу не влучив. Ну а натомість Сергій Левченко виходить в лідери за кількістю результативних дій. Зараз ще один момент. І не переграє Аким Алімов, голкіпера суперників. Так, у Сергія Левченка вже гол та дві результативні передачі. Мар'ян Грисько втрачає м'яч на чужій половині поля. Ляшкевич не обходить один в один свого суперника Бекберов.
І не порозумілися Алімов та Грицько у цій ситуації. Сподівалися один на одного, а в підсумку ніхто з них так м'яч і не зупинив. Звісно, до завершення цього матчу ще дуже багато часу. І той же такий Вінсент на нашому турнірі уже запам'ятовувався пам'ятними камбеками. Зокрема, в дебютному для себе матчі на нашому турнірі, коли Вінсент зустрічався з Лонтано. Там майже увесь поєдинок команда поступалася, але завдяки фінальному ривку на останніх хвилинах вирвала просто феноменальну вікторію з рахунком 7-6. Інша справа, що тоді Лонтано, якщо я не помиляюся, мав лише одну заміну або взагалі замін не мав. І команда фізично підсіла до кінця матчу. Тут у Вадалета замін предостатньо. 5 футболістів на лаві для запасних, навіть більше, ніж у Вінцета. І команда, як бачимо, дуже добре готова фізично. Тобто до кінця матчу не повинні якось підсісти номінальні господарі. Як будуть тепер з такої ситуації виходити червоно-чорні, абсолютно незрозуміло. Онищук. Онищук закриває м'яч корпусом, віддає на Панова. Панов один в один. Онищук. Порушення правил там. І тайм-аут вирішує взяти Адалет. Команди зіграли майже 7 хвилин у другому таймі. І пауза у цьому неймовірно захоплюючому протистоянні. Повернулися команди на поле, отож у нас за порушеннями правил 1-1. Саме такий рахунок був за фолами і в першому таймі, але тут ще попереду цілих 13 хвилин. І зважаючи, що далі у нас чим далі, тим більше будуть розпалюватися пристрасті, тому зрозуміло, що порушення правил теж почастішають. Ланець втрачає м'яч. Панов. Віддає передачу на партнера. Удар Османов рятує після удару з близької відстані від Євгена Поліщука. Розіграно уже кутовий. Панов у центр зміщується. Удар, рикошет. І Османов фіксує м'яч у руках. Ну що ж, поки що дійсно матч життя для Адалета. П'ять два. Хто б міг подумати, що саме такий результат у нас буде. Станом на 28-му хвилину матчу. Панов. Панов у центр зміщується. Віддає він передачу на партнера. І удар не сильний і зовсім не складний від Кирила Олійника. Вперед закидання. Вдається м'яч зупинити у цій ситуації Ельдару Емірсалієву, але підключити Левченка не зумів восьмий номер Адалета. Для глядачів нашої онлайн-трансляції нагадаю, що заключний матч сьогоднішнього ігрового дня і усього шостого туру – це буде протистояння елітного дивізіону нашого турніру. Матч дивізіону «Бронз», у якому Терекон зустрічатиметься із «Укргазвидобуванням». Зараз ще один футбольний боліт. Момент і забиває! Адалет, шостий гол! Денис Ленець, фантастика, 6-2. Вийшов на побачення із голкіпером Ленець. Дуже елегантно, дуже технічно перекинув м'яч через воротаря. Стосовно нашої трансляції, заключного матчу, залишайтеся разом із нами. Попереду буде ще одна неймовірно цікава заруба. Це я вам обіцяю. Терекон проти «Укргазвидобування».
І, звісно ж, не забувайте підписуватися на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Хто ще досі чомусь, з якихось причин, дивиться наші трансляції і не підписаний на наш канал. І, звісно, ставте вподобайки цій трансляції, якщо вам подобається та гра, яку команди демонструють на нашому турнірі, або ж ви, власне, вболіваєте за якийсь із колективів, за Адалет чи за Вінцет, неважливо. Другий фол тим часом було зафіксовано з боку Адалета по перерві. Панов з м'ячем на чужій половині поля. Ляшкевич. Османов впорався з ударом від Олійника. Адалет, звісно ж, буде радий перемозі, радий тому, що зуміє піднятися з підвалин турнірної таблиці, якщо переможний результат вдасться зберегти. Але хто ще більше, я впевнений, буде радіти такому результату, так це конкуренти в боротьбі за чемпіонство. Передусім Лонтано, оскільки Лонтано вже встиг втратити очки. Лонтано поступився якраз в Вінциту на старті сезону. І нехай команда зараз в турнірній таблиці знаходиться вище, але і матчів більше зіграли представники Лонтано. Ну а Шевроле, який ще досі очок не втрачав, у випадку поразки або ж навіть нічиї Вінцита сьогодні, залишиться єдиною командою, яка крокуватиме без втрат. Якщо от спробувати спрогнозувати ситуацію в турнірній таблиці, то у випадку перемоги Адалет зуміє трішки покращити своє турнірне становище. Якщо команда здобуде вікторію сьогодні, 6 балів набере Адалет і зуміє потіснити Галактикос із 8-ї сходинки. А вище у турнірній таблиці знаходитиметься ДК Лоб, Білгород та Секюр. В усіх цих команд по 7 балів. В Екві 8, це четверта сходинка. І вище трійка лідерів. Шевроле без втрат 12 очок після 4 матчів. У Вінцита залишиться 12 у випадку поразки. Тим часом ще один фол, третє порушення правила від Адалета. У Вінцита, щоправда, вже буде 5 зіграно матчів. На відміну від Шевроле, в якого на один поєдинок менше. І на першій сходинці залишиться Лонтано. На чистій першій позиції. 15 очок після 6 зіграних матчів. Так, одна поразка, але та ж сама поразка може бути уже і у Вінцита. І, власне, єдина команда із дивізіону Урбан, про яку я не згадав, це UFS Old Boys. Без очок, 0 балів, єдина така команда в дивізіоні Урбан. І, в принципі, якщо поглянути на інші дивізіони, то от лишень в дивізіоні Gold в елітній лісі дві команди ще не набирали очок. Це Дизайн Фасад та Патріот. В усіх інших лігах навіть команди, які посідають останню сходинку, вже хоча б один бал набрали. Дещо відволіклися ми від футбольних подій, намагаючись оглянути турнірну таблицю після 6-го туру в Урбан Лізі. Але в цей час у нас, в принципі, без якихось особливих подій. В атаці Адалет перебував, але Ланець віддав неточну передачу на Мемедова. Петро Пашун розганяє чергову атаку для Вінцита. Терміново просто потрібно забивати Вінциту, якщо команда ще на щось сподівається у цьому матчі. Грати залишається приблизно 6,5 хвилин. За такий період часу загалом реально відіграти 4 голи. Зараз Барановський. Барановський вдає на партнера. Ще один момент. І не переграє воротаря Мемедов у цій ситуації. Якби рахунок став 7-2, то от різницю в 5 голів вже точно відіграти було б неможливо. Власне, й 4 голи гандикапу відіграти за такий короткий проміжок часу — це щось із розряду практично неможливо. Боротьба триває. Ляшкевич. Ляшкевич, неточна передача на чужу половину поля, але помиляється Шейхаметов. Щоправда, цією помилкою Вінцит не скористався. Барановський підключає Шейхаметова. Передача на Мар'яна Гриська.
Грицько потрібно в центр віддавати. Там був абсолютно один Шейх Аметов перед порожніми воротами. Але до кінця дограв епізод і воротар Вінцета. Врятував він свою команду від сьомого голу. Зворотні моменти забиває сьомий номер у складі Вінцета Степан Онищук. Скорочує відставання в рахунку. От, власне, в черговий раз у футболі спрацьовує неписане правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Отож, Степан Онищук скорочує відставання до трьох голів для Вінцета. Замість того, щоб зробити рахунок 7-2, у попередній контратаці Адалет пропускає. І тепер з ще більшою наснагою атакують червоно-чорні. Ще один момент. Стійка, добивання. Неточний удар. В стійку влучив у цій ситуації Поліщук. Добивав Панов, але все безрезультатно. Менше 5 хвилин залишається грати. Не можна зупинятися Вінцету. Команда все ще із дуже великим гандикапом поступається. Ланець. І аут на користь Адалета. Від Онищука м'яч виходить за межі поля. Передача по флангу. Пас в один дотик. Шейх Аметов. Ні, не встиг він все-таки заштовхати м'яч у ворота. Його випереджає Ярослав Панов. Передача на Онищука на правий фланг. Онищук продовжує рух далі. Але от випускає він м'яч за бокову лінію. А от на користь Адалета буде. Закидання на Шейх Аметова. Шейх Аметов зберігає м'яч під контролем. Ще один удар і ще один гол. Шейх Аметов віддає результативну передачу, забиває. Ельдар Емірсалієв, для нього це дубль. І рахунок стає 7-3 у нашому матчі. І тим часом Вінцет бере тайм-аут. Грати залишається ще 3,5 хвилини. Отож, команда повертається на поле і в 5 польових буде догравати Вінцет. Іншого виходу просто не залишається. Дуже мало часу залишається грати. Так, остання хвилина – це чистий час. Османов! Османов б'є! І все-таки не влучає Османова. Удар був хороший. Ярослав Панов виконуватиме функції 5-го польового на останніх хвилинах 7-3. Адалет веде у рахунку. Неймовірно впевнено. Шикарний просто поєдинок проводить колектив номінальних господарів. І головна сенсація 6-го туру може бути, але забиває тим часом Ляшкевич. І відкладений фол. Четверте порушення правил в Адалета. Так, 38-ма хвилина. Рахунок стає 7-4. Забиває Ляшкевич, оформлюючи дубль. І невже надія таки відроджується? Тим більше у суперника 4 фоли. Так, давайте поки що зарано ще говорити про якусь сенсацію, але не хотілося б зурочити. Насправді Панов з м'ячем. Передача в розріз не проходить. Панов на партнера віддає Вахнюк. Зустрічає його досить жорстко Ленець, але в межах правил, вважають арбітри. Ляшкевич зберігає м'яч в межах поля і Вахнюк пробиває невдалий удар. Від 14-го номера менше 2 хвилин залишається командам зіграти. В 3 голи поступається Вінцет, рахунок 7-4.
І зараз Панов набирає швидкість. 3-2 вихід. Момент. І Панов забиває з передачі Івахнюка. 7-5. Приблизно ще півтори хвилини грати. Невже диво реальне? Отож, 7-5. У суперника, до того ж, іще й 4 порушення правил. Це можна якось використати. Панов. Зовсім скоро у нас розпочнеться остання хвилина чистого часу. Панов віддає передачу на Ляшкевича. Івахнюк. Ляшкевич. Хороша комбінація. І все-таки Османов перериває і випускає м'яч за межі поля. Панов. Грати залишається ще 40 секунд. 7-5 рахунок. Панов, неточний пас. В який же відповідальний момент помиляється Панов у цій ситуації при передачі на правий фланг. Ленець. Ленець віддає передачу на партнера. Алімов. Мар'ян Грицько біля бокової лінії. М'яч виходить за межі поля. 20 секунд ще залишається зіграти. 7-5 рахунок. Панов. Ляшкевич на чужій половині поля. Його зустрічає Мар'ян Грицько. Івахнюк. Івахнюк один в один. Ворота порожні. Він обігрує таки Грицька. Йде вперед. Передача. Удар. Пашун не влучає. І от буквально вже за секунду пробивав Пашун. І все. Лунає фінальний свисток. Отож, 7-5. Адалет перемагає. Дійсно, головна сенсація 6-го туру в дивізіоні «Урбан» стається. Адалет здобуває свою другу перемогу, перериваючи невдалу серію. І підіймається на 8-му сходинку у турнірній таблиці. А Вінсент втрачає можливість наздогнати за очками Лонтано. Перша поразка, перша втрата балів для Вінсента. І тим самим втрата статусу такого тіньового лідеру, який був у команди перед стартом цього протистояння. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.